Вороже залізяча прибрали, час жнивувати. На Дніпропетровщині у самому розпалі Косовиця. Поля, що були всіяні російськими боєприпасами, ретельно перевірили сапери. Аграрії працюють і вдень, і вночі. Задоволені, врожай чималий, допомагає й погода. Зараз чимдуж поспішають зібрати пшеницю. Фермери запевняють, Україна буде з хлібом. На жнивах побувала й наша Ольга Величко. На неї кажуть золото або цариця полів. Аграрії збирають пшеницю. Сьогодні я тут знаходжуся з 7-ї ранку. Будемо вбирати ще до 9-ї, мабуть, да, Михайлович? Він виходить у поле з першими півнями і працює до співу цвіркунів. Поїхали? Звісно, їдемо. Вже 15-й рік пан Олег за кермом комбайну. Це моя стихія. Комбайни. Не так трактора, машина, як комбайни люблю. Бабушка, дідушка мої робили в колхозах. Я привик при колхозах ще, ходив з ними на роботу і мені подобалось. Комбайнери поспішають, бо пшениця чекати не буде. Ще трохи, коли все почне осипатись, тож працюють, аби не прогавити врожай. А він цього року чималий. Жнива всіда ми ждемо з радістю, чесно говоря, тому що це вже результат нашої роботи за рік. І результат повинен бути, щоб отримати хороший урожай. На моє мнення, я кажу, урожай в цьому буде хороший. Нема чого жалуватися. Дай Господь Бог, щоб була ціна. Оце найголовніше його зараз. Ціна дуже мала, кажу. Комбайнери кажуть, їдуть впевнено, хоча минулого літа під колесами техніки вони знаходили чимало ворожих сюрпризів. Минулого літа ми ще мали змогу збирати касетні снаряди, міни, ракети, уламки ракет. Зараз в наших полях нема нічого. Повбирали все. Зараз кропітку роботу хліборобів час від часу все одно перериває сирена. Оце в таких реаліях працює? Так, да, так. Да. Але все одно їдете? Звісно. Уже не обращаємо внимання на те, що воно не тривоги, ракети, не ракети, ми не звертаємо уваги. Нас посіяно 640 гектар, то десь, урожайність ми беремо 50 в середньому центр. Так воно зараз поки йде. Зараз ми знаходимося на території тока. Сюди звозиться урожай з полей. А тут зібраний врожай вантажать на порти та роздають на паї. У фури грузять по 25 тонн, бо більше вже перегруз. Зараз вона брутто 35600, нам треба ще зараз догрузити 5 тонн, щоб було по брутто 40, щоб було нормальний вес, такий, який допускається при вивозі на наших дорогах українських. У пані Людмили тут все точно, як в аптеці, але найтяжче, каже жінка, вгадати останні грами. Юра, два ковша! Один висипаємо, а другий наблюдаємо. Ще один ковш, ще один. Аграрії вже відвантажили 560 тонн на промкомплекс. І ще майже стільки ж пішло для худоби. Роботати. Вирощувати хороші урожаї. Другого варіанту немає. Хліборобам залишилось ще скосити майже 500 гектарів пшениці. На це, кажуть, піде тиждень. І запевняють, хліб буде. Впевнені і в найшвидшій перемозі. Щоб уже швидше побідили і спокійно ми робили. Щоб зрозуміло, щоб вже воно загнали їх за небеса туди, де планували ті наші бивші границі, що були 91-го року. І щоб ми спокійно робили. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.